Усім вітання. Це «Лінія фронту», спільний проект телеканалу «Ми Україна» та військового телебачення України. В студії традиційно я, Олександр Візгін, та Костянтин Лінчевський. Відповідно, я. Ми довго не будемо чекати. Наша перша пізнавально-емоційна рубрика «Лента за лентою». Заставка. «13 травня. Брянська область. Російське ППО приземлило 2 власні вертольоти. Мова про Мі-8 та Мі-28Н. Там казали, що двигун начебто загорівся. Да, ну, я так собі загоряння двигуна ворожого гелікоптера і представляв. Ну так, да, хоч я нікого не бачив, але виглядає дуже приємно. Так, ну тут ще скажемо, що пропагандисти Росії підтверджують падіння ще 2 бомбардувальників. Це Су-34 і Су-35. Ну, ніколи не втомлюємось читати ось такі новини. Так, ну і я нагадаю, що напередодні в Криму теж впав Мі-28. Повідомили нібито про відмову техніки, але в контексті того, що відбулося в Брянській області, то можуть бути різні версії. До речі, там теж різні версії є. По-перше, що це були обидва Мі-8 гелікоптери, але не прості, а обладнані комплексами радіоелектронної боротьби. І нібито вони забезпечували політ бомбардувальника до українського кордону з метою завдання удару по Чернігівщині, бо вони мали пригнічувати, придушувати роботу українських ППО та, можливо, авіації в контексті наведення ракет на російські цілі. Плюс до того, вчора пресофіцер, речник повітряних сил наших Юрій Ігнат повідомив, що нібито 3 аж гелікоптера було уражено. Ну, можливо, якраз було 2 Мі-8 і 1 Мі-28, хто ж його знає. Але такі втрати вперше сталися після, ну, серпня минулого року, коли на землі в Криму було знищено 8 літаків за один раз, а в повітрі востаннє таку кількість російської авіатехніки знищували аж у березні 2022 року. Ну, мається на увазі за день. Так. Так, за день. Ну, тут майже за один раз, я б сказав, тому що вочевидь всі ці літальні апарати виконували одну місію, ну і виконання пішло якось не так. Та місія неможлива. Так, і це трапляється у росіян не тільки в повітрі, в небі, а й на землі. На наступному відео ми можемо побачити випробування чергової дивозброї російської, бо, як прийнято зараз казати, вундервафлі в перекрученому такому вигляді від німецького слова вундервафе. Це такий собі наземний безпілотник камікадзе платформа М. Але щось теж пішло не так. Та просто це треба побачити. Так. З помощью которой оператор управляє сейчас этим роботом. Давайте попросим оператора остановиться. Стоп! Стой! Стоп! Стой! Стоп! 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 Омовився, це не камікадзе безпілотник, це саме безпілотник, який озброєний і може виконувати певні місії з вогнівого ураження противника, але, ну, щось з управлінням знову у них не склалося. Два моменти. Кажу, цю платформу треба було назвати не М, а Г, бо їздить вона не дуже. Ну і друге, я ось, продовжуючи коментарі до першого відео, можливо, саме так і звільняють на російському телебаченні. Знаєш, роздавлен дроном. Так, вочевидь. 21 століття. Так, що в нас далі? В нас далі ось тепер як треба працювати, мається на увазі бійці 45-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України. В них подвійний успіх. Ворожа гармата і склад БК вагнерівців. Все це завдяки співпраці з 26-ю артилерійською бригадою імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Ось як воно все вибухає. Зараз бачите на своїх екранах. Ще трохи і попалало. Ну, очевидно, було чому палать, тому і вибухає. Так, все на все це я навіть трошки залип, бо дуже і дуже приємно дивитися. Це ж вогонь.
так, вогонь. Так, на нього так, можна так, дивитися нескінченно. Ну і в контексті того, що ми бачимо, а бачимо ми таке часто, і вочевидь про це знають не тільки у нас, але й по ту сторону лінії фронту. І ось яким чином окупанти сприймають свої перспективи. Доволі аргументована і лаконічно висловлена позиція. Увага на екран. Если сейчас начнется масштабное контрнаступление, так как попытки уже есть, мы в целом сможем каким-то образом отразить его? Вам или шансов нет? Или нет? Ну, как есть. Нам пи***ли. Если сейчас начнется масштабное контрнаступление... Ну, отак. Ну, вичерпна. Якщо так, то що? Абсолютно вичерпна позиція, тому нічого не скажеш додатково. І давайте всю цю справу приправимо чорним гумором фронтовим вже від наших, так? Від наших бійців. Та просто давайте подивимось. Ну, не розстраюйтесь, пацани. Головне не перемога, а участь. Це має стати слоганом російської армії, так, я вважаю. І ніяк інакше. Абсолютно. Оце було топ-5, на наш погляд, найяскравіших відео, які ви не повинні в жодному разі пропустити. Далі територія війни. Гоу до карти. За даними Генштабу, з різних видів озброєння окупант обстріляв 123 населених пункти на нашій території, підтверджено враження 231 об'єкта інфраструктури. Сань, далі ти. Да, це вражаючі і сумні цифри. Окупанти справді не припиняють спроб вразити об'єкти не тільки поблизу лінії фронту, а й в глибокому тилу, зокрема Тернопіль, Хмельниччина останніми днями були під ударом. На думку зарубіжних аналітиків, росіяни в такий спосіб намагаються ускладнити проведення, власне, початок українського контрнаступу, бо інакше зміну тактики цих обстрілів і ударів важко пояснити, оскільки вони стали набагато частішими, але з використанням значно меншої кількості ракет, вочевидь, більше просто немає. Частіше використовують дрони камікадзе іранського виробництва типу «Шахет», і ледь не через день, а іноді і кожен день, точніше, щоночі, відбуваються ці удари. І ці самі аналітики констатують, що вони навіть менш ефективні, ніж ті масовані удари, які ворог завдавав протягом осені-зими по критичній інфраструктурі заради того, щоб занурити Україну в темряву і холод. І тоді у них це не вийшло. Зараз це більше схоже на таке постійне тероризування, і не більше того, зазначається, що по-справжньому завадити українському контрнаступу це не зможе. Власне, щодо контрнаступу, то є вже перші такі незначні поки що здобутки на цьому шляху. Зокрема, незначні ти маєш на увазі в глобальних масштабах, як то кажуть, в порівнянні з проблемою світової революції. Так, йдеться про Бахмут, який лишається однією з найгарячіших точок лінії фронту. Тим не менше, хоча окупанти, зокрема ПВК «Вагнер», продовжують атаки в межах самого міста, на його околицях ситуація, я б сказав, кардинально змінилася. Ми бачимо на карті оці синенькі ділянки. Це ділянки, які були відбиті за останні дні українськими захисниками. Там, я нагадаю, ми вже в минулій програмі про це казали, відбувається такий локальний контрнаступ Сили оборони України на північних фактично та південних околицях міста. І, як повідомила вчора заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, лише протягом неділі,
Напевно, ну так було сказано. Українці захопили 10 ворожих позицій. Відповідно, зачистили ці території від окупантів. Ну, в принципі, якщо хтось уважно стежить за картою, то нинішня ситуація, вона дуже сильно відрізняється від того, що було кілька днів тому, але це не на всіх картах так відбувається, зокрема, Костянтин. Знаєш, що хотів додати? Не бачив, як ось такі успіхи українських сил пояснюють в російських пропагандистських пабліках? Я багато чого бачив, але... Кажуть, це наші відбили дороги, знаєш, навіщо? Щоб вивести війська з Бахмута. Ну, оригінальна позиція, звичайно, так. Але ну, ми бачимо, якось що... Якось це треба пояснювати. Ми бачимо, що наступні. Значним чином покращилася ситуація з дорогами. Вочевидь, навіть от те, що ми бачимо, жовтенькою дорога, там де Іванівське, ступочки притечене, то навіть нею... Я б сказав, що на більшості її протяжності можна користуватися. Це небезпечно, вочевидь, вона перебуває під артилерійським вогнем, але це стосується фактично всіх доріг з Бахмута на велику землю. І те, що значною мірою вже зрізаний цей виступ від Кліщіївки, то це вже сильно полегшило ситуацію. Крім того, російське Міноборони підтвердило загибель на Бахмутському напрямку двох полковників, зокрема командира бригади, якщо я не помиляюсь, 4-ї мотострілецької, це з цього 2-го армійського корпусу, а також заступника командира цього ж, напевно, корпусу з... Це них називається військово-політична, здається, робота. Ну, замполіт, кажучи простіше, який за неофіційними даними приїхав особисто піднімати бійців в атаку, але був... вбитий, ну, ліквідований, скажімо так, українськими силами. Росіяни повідомляють, що це сталося на різних ділянках фронту, хоча в суботу український військовий Анатолій Штефан, Штірліц позивний, так, він повідомив, що це все сталося внаслідок ураження командного пункту в Кліщіївці. Ось ми бачимо її на карті. Бачимо, так. І тоді дехто зрозумів так, що українські сили відбили Кліщіївку. Він потім уточнив, що це ще наразі не так, але успіх в цьому населеному пункті таки стався. Поки ми очікуємо з'єднання з тим, хто нам пояснить трохи ситуацію в Бахмуті, скажу також, що минулої доби ворог відновив наступальні дії на Куп'янському напрямку. Вони були не надто потужні і успіху не мали, але це знакова подія. Протягом останніх тижнів, можливо, місяців, там наступати росіяни не наважувалися. Зробимо тоді позначку, здійснив спробу так, наступальних дій. Так, а ось на ділянці Сватово-Кремінна, хоча ми бачимо тут червоні стрілочки, то повідомлення Генштабу про наступальні дії ворога тут не зазначено. Минаємо Бахмут, до нього ми ще повернемося. В Авдіївці також були спроби атак, також безуспішні. Були, звичайно ж, артилерійські обстріли, авіаційні удари, але наразі ворогу вони успіху особливого не принесли. Мар'янка там традиційно дуже гаряче. Ми можемо показати вам чергове відео, зняте з дрону. Власне, щоб зайвий раз нагадати, на що перетворюють окупанти українські міста і села. Ну, це в їхньому розумінні так треба воювати. Я нагадаю, минулого разу я про це казав, що прес-секретар Путіна пан Пісков в інтерв'ю боснійському телебаченню сказав, що пояснив невисокі темпи наступу, невисокі в лапках, та ми розуміємо, що взагалі його навряд чи можна назвати наступом російських військ, тим, що вони ну, не по-справжньому воюють, бо воювати по-справжньому – це стирати з лиця землі інфраструктуру, населені пункти. Якщо це не те, про що каже пан Пісков, то я не знаю, що він ще може мати на увазі. І Вугледар, там наступальних дій ворога за минулу добу не зафіксовано. Загалом українські оборонці відбили 46 атак окупантів. І ми повертаємося до Бахмуту, аби поговорити про різницю в картах. Давай я про всяк випадок так. Нагадаю, що ми використовуємо, та, власне, мабуть, як і
абсолютна більшість... Все прогресивне людство. Оглядачів. Так, ресурс Deep State використовуємо не тільки в рамках нашої програми, але і в рамках марафону «Єдині новини». Так ось, з нами на зв'язку співзасновник проєкту Deep State Руслан Микула. Пане Руслане, вітаємо і раді бачити вас в рамках нашої програми. Дякую, що погодились. Доброго дня. Добрий день. Пане Руслане, інфопривід в нас до вас який? Ми теж бачили ось це повідомлення в телеграм-каналі Deep State з порівнянням карт. Deep State мається на увазі і карта Пригожина, так? Там більш як 8 сотень коментарів я бачив. І, ну, м'яко кажучи, не всі зрозуміли, що там треба відзначити. Будь ласка, поясніть, давайте з цього почнемо. Ну, дивіться, тут якби ворог в основному до цього публікував карти такі діджитальні, намальовані на комп'ютері. А тут він вперше опублікував саме якусь таку штабну карту, на якій було позначено позиції. Відповідно, ми її, цю карту, наклали і порівняли з тим, що є у нас. Для чого це робиться? Тому що, щоб подивитися, наскільки їхнє бачення фронту співпадає, наприклад, з нашим. Ну, так як Пригожин один із тих людей, які більш-менш адекватно говорять про лінію фронту, неадекватно говорить він, звісно, про втрати, але про лінію фронту він говорить плюс-мінус десь так, як є. Ну і ми співставили, і вийшло так, що їхня лінія фронту, та, яка в них там на супутниковому знімку накладена, вона доволі точно співпадає з нашою. Да, там є певні відмінності, але загалом, ну, тобто їхні позиції ми ідентифікували правильно. Пане Руслане, ось в нашої редакторської групи виникла версія. Версія. А не могли вони просто взяти вашу карту і використовувати? Ми теж думали над цим, але це вже взагалі було б дуже, як би так правильно сказати, тупо. Це досить правильно. Можливо, вони щось правлять, так як у зону відповідальності Вагнера зменшилася фактично до міста. Тобто вони фланги свої вже знають так, як і наскільки їм дозволяють військові Міноборони. Відповідно, можливо, десь щось вони копіюють. Тому що, ну, дійсно, там місцями співпадіння, там посадка, там ще щось, випуклість якась. А взагалі ви казали про неточності, які є. Це неточності, якими можна знехтувати, чи вони, можливо, показові? В який бік вони, ці неточності? В бік зменшення успіху українських сил, чи, можливо, збільшення для того, щоб нагнітати далі ситуацію, чим займається останніми днями сам Пригожин? Ну, якщо подивитися загалом по лінії фронту, то тут дивним є висота 199,5. Вона в нас якраз не співпала, але ми точно знаємо, що там, ну, тиждень тому був ворог. Це виходить висота біля Григорівки, якраз отай такий апендицит невеличкий. Плюс у них більше випуклість якраз в сторону ліса. Ну, зараз ситуація в лісі урочище Ступки біля Іванівського південніше. Там зараз ситуація невідома, так як є повідомлення, що ворог звідти відступив. Ну, відповідно, сам ворог малює те, що він покинув ці позиції. Зараз, як тільки буде якесь підтвердження, то та зона перейде в синє. Але в них там доволі більша, якби була на його карті, зона контролю. Тим паче в них там потрапляє в зону контролю посадка біля водостанції, де місяць тому бійці 5-ї окремої штурмової бригади на БМП відбивали ті позиції, тобто в них в нього ми там досі зайняті. Ну і в принципі там ще, якщо дивитися трошки там в зоні дії, там де третя штурмова працює, то в них там ще лінія оптимістичніша для них, тобто в їхню сторону більше. Пане Руслане, таке ще питання, скажіть, будь ласка, ну, я думаю, що ви вивчаєте і російські карти теж. Як часто росіяни домальовують собі захоплені території? Якщо так, то, ну, яка там похибка? Ну, знаєте, на початку війни вони дуже взагалі сильно домальовували. Вони малювали те, що Біла Церква під їхнім контролем, і їхні війська стоять під Кропивницьким.
а їхні ДРГ висадилися у Львові. Ну, тобто були такі карти, проєкт, не буду піарити, там не літеру Р називається. Потім вони стали якби менше такого публікувати. Якщо дивитися, скажімо так, такі от більш серйозні проєкти, наприклад, у них там є проєкт, який від Міноборони, який контролюється, то там, в принципі, по мапам дуже часто вони роблять у свій бік, а потім вони перемальовують по нашій лінії. От недавно так було з Авдіївкою, коли вони намалювали захоплення Степного, потім входження в 9-й квартал, підхід до Северного, але ну, якби цього не було, це суто їхні фантазії, і відповідно через тиждень вони намалювали майже ідентичну лінію, таку як у нас. Mm-hmm. Тобто де їхній так званий прорив дівся, невідомо. Схожа ситуація знову повторилася з Авдіївкою пару днів тому. Вони вже намалювали, що вони з трьох сторін зайшли в Авдіївку, але ну, це так само не відповідає дійсності, і вони знову це відкатали назад. Можливо... Цікаві історії були, коли... Так. Можливо, вони просто малюють всі свої плани і сподівання на карті, а потім, ах, ну не справдилось, давайте підтирати. Ну таке враження складається, ну навіщо малювати те, чого нема? Дивіться, була цікава історія з Творським, показова. Так як нам там трохи підсказали всю ситуацію. Значить, передова група, це десь було в кінці минулого року, передова група ворога фактично зайшла в Торське, там зайшла в одну хату, і відрапортувала про те, що Торське взяте по рації. Наші їх буквально за годину вибили звідти, вони всі відступили на передні рубежі, тобто їхня ця атака, вона повністю провалилася, але вже було відрапортовано наверх про те, що Торське взято. Відповідно, один з таких проєктів, який малює карти, який під Міноборони, він вже намалював визволення Торського. І оцей момент він був показовий, тому що він дав нам розуміння, як вони працюють. Тобто вони щось рапортують про те, що вони взяли, хоча вони те не взяли. Так само, як було з Вугледаром, як вони там розповідали, що вони там вже зачищають околиці Вугледара західні. І після того, ну, якби воно не відповідає дійсності, воно йде в карти, а ситуація зовсім інакша. Пане Руслане, наскільки оперативно зміни на лінії фронту відображаються на мапі Deep State? Ну, якщо ми зараз говоримо про ворожі рухи, то ми їх намагаємося максимально оперативно позначати. Якщо ми говоримо про рухи Збройних сил, то вони публікуються з затримкою для того, щоб не повідомляти ворога про успіхи, які він може не знати. Так як, можливо, трохи пізніше розкажу ситуацію із Кліщівкою, яка творилася в ворога в ефірах, але це дещо пізніше. Добре. О, ще в мене запитання таке, можливо, два в одному. Чи підтверджуєте ви, чи співпадають з вашими оцінками повідомлення від українських посадовців про просування на околицях Бахмута? І ось ми можемо побачити те, що на відміну від попередніх днів червоні стрілочки ворожих атак, вони сконцентровані, їх небагато в районі Бахмута, і сконцентровані винятково в межах міста і на його північних околицях. Це справді от настільки звузилася смуга атакувальних дій противника? Ну, дивіться, як я казав раніше, смуга атакувальних дій противника – це фактично смуга відповідальності бойовиків незаконного формування ПВК «Вагнер». Тобто в Бахмуті у них ще є сили, щоб наступати. Відповідно, ми зафіксували просування по вулиці Левандєвського, здається. Це дуже популярна назва на Донбасі, чомусь не знаю. Назва вулиці в Костянтинівці вона є і в Бахмуті. Да, так, от і на кадрах 60-ї бригади танк якраз працює по будинкам, які знаходяться по цій вулиці, доволі якби глибоко всередині цього житлового масиву. Тобто в них є сили там просуватися, тобто вони давлять. Я думаю, що це пов'язано з тим, що у Пригожина є такий гештальт захопити Бахмут будь-якою ціною. Тобто він же ж казав, що от він такий візьме, але вже ось скільки місяців він не може його взяти, навіть цей шматочок, який там залишився. Відповідно, всі сили він сконцентрував на те, щоб якраз захопити і медійно потім показати, який він хороший, що він те зробив, а який там Шойгу, наприклад, поганий. Тобто людина зробила з Бахмута просто медійну кампанію свою. Ну, скільки
життів пагнарів воно коштувало, ну, це тільки, я не знаю, мабуть, тільки там знають точно, скільки це, можливо, навіть десятків тисяч. Ну і ми не будемо цим теж перейматися. Дуже вам дякуємо. І, пане Руслане, окрема вдячність за цей чудовий ресурс. Ще раз нагадаю, мапу Deep State ми використовуємо. Дякуємо, пане Руслане. Руслан Микула, співзасновник проєкту Deep State, був з нами просто зараз. Ще кілька слів. Так, ну я, мабуть, вже можу займати місце за столом. Я тоді ще цифр додам, заповнюючи ось цю паузу. За добу авіація завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки супротивника. Два БПЛА «Орлан-10» збили і «Суперкам». Знищено також пункт управління. Ну, і там ще, мені подобається. 7 важливих цілей супротивника. Так, це да, таке загадкове формулювання останнім часом почали використовувати в Генштабі. Але мені найбільше подобається, знаєш що? Подобається кількість знищення ворожої артилерії. Повідомляється, що вражено 4 підрозділи артилерійські на вогневих позиціях. Ну, вичевидь, йдеться про батареї, бо навряд чи навіть росіяни зараз продовжують виставляти цілими дивізіонами. Але загалом звітують наші військові про 21 знищену артилерійську систему. Це, ну, напевно, такий собі рекорд. Навіть для останнього часу. До речі, ось ця штуковина, про яку зараз будемо говорити у воєнтехі, нею теж можна кліпати артилерію. Так, я думаю, що це, ну, напевно, не дуже раціонально, але за потреби то цілком чому можна. Чому ні? Рубрика «Воєнтех» далі. Отже, як Костя вже зазначив, ця система, вона може бути використана за потреби і по наземних цілях. Це система ППО, але у них в деяких, а можливо навіть багатьох, є така опція. Вона не основна, але є. І йдеться про доволі стару систему, вона називається КУБ. Тим не менше, Чехія, президент Чехії повідомив про те, що його країна передасть Україні два, здається, так, цих зенітно-ракетні комплекси. Це трохи застаріла система. Але нам же ще обіцяють відносно велику кількість ракет. Так, продовжуючи тему застарілості певної, бо вже і в Україні воно, навіть в Росії було знято з озброєння, можливо, зараз десь і повертається, в Україні зокрема. Але річ у тім, що, власне, продовженням цієї системи став БУК, відомий дуже і горезвісно відомий в контексті збиття малайзійського Боїнга над Донбасом. Але головне те, що до цієї системи інтегровані американські ракети, що трапляється не так часто. Тому це все дуже важливо, і ми поговоримо про це з Валерієм Рябих, директором з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Валерію, добрий день. Вітаємо вас. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Пане Валерію, хочемо більше дізнатись про ось цю систему ППО КУБ. Так, про модернізацію. Бачу, що перша презентація Куба для масової публіки відбувалась в Москві під час військового параду. І це було в 60-х, так, пане Валерію, якщо не помиляюсь? Ну, так, це, як ви зазначили, доволі стара система. Однак система є, скажімо, такою, яка піддається модернізації. І її розроблено... Початок розробки розпочався з 58-го року, і розробки тривали до 65-го року. І це доволі така потужна система зенітно-ракетна, яка була призначена і є призначеною для підрозділів сухопутних військ. І, зокрема, якраз от подібна система, вона зараз може стати в нагоді саме якраз для прикриття наших військ, бо це є система прикриття сухопутних військ. Ракета доволі потужна, навіть стара,
була і дозволяла розганятися до швидкості три маха і дозволяла впевнено знищувати цілі противника на доволі таки значних висотах. І те, що, наприклад, зараз ми можемо мати, от крім того, що ви сказали, що це стара система, можна мати з дійсно трохи іншою навіть системою, тому що, по-перше, от, наприклад, у нас в Україні є доволі гарні напрацювання з модернізації цієї системи, і крім іншого, ми знаємо, що подібні роботи проводилися і для заміни отих радянських ракет на американські ракети, і це може дозволити суттєво збільшити як ефективність системи, так і дальність її застосування. У базовому варіанті вона вражає цілі на дальностях до 22 кілометрів і на висотах до 12 кілометрів. Тобто це доволі така дієва система. А скажіть, будь ласка... те, що вона є мобільною, і вона може рухатися саме в бойових порядках наступаючих військ. От це ще її велика перевага. Крім українських варіантів модернізації, ми знаємо, що Чехія має доволі потужну оборонну промисловість, і навряд чи ці комплекси залишалися в незмінному стані з тих часів, коли Чехія їх отримала, бо це відверто було вже дуже давно. Чи відомо щось про те, чи якимсь чином ці комплекси, можливо, модернізовані? Давайте до Чехії і інші країни-оператори додамо. Давайте, звичайно. Ну, дивіться, в Чехії проводилися роботи з адаптації цих систем під американські ракети М7І. І для цього вони використовували, заміняли пускові установки на саме контейнери від зенітно-ракетної системи «Аспід» або «Спада». І це також вийшла доволі серйозна модернізація, і комплекс, скажімо, був, ну, показував нормальні результати, але невідомо, що він там був прийнятий на озброєння, і наразі ми не можемо говорити про те, яким може бути конфігурація саме тих комплексів, які будуть передаватися у Україні, і тому можливі різноманітні варіанти. Я не виключаю, що якраз передане Чехією машини можуть бути модернізовані, в тому числі і не виключаю, що з скажімо так, з участю українських напрацювання представників наших компаній, які представляли дуже влучні модернізації. Річ у тім, що для того, щоб цей комплекс зробити кращим, ну, треба, щоб було замінити електроніку на сучасну, бо там ще стояла лампова на застарих зразках. І, звісно, що треба вирішити питання з ракет. От якщо якраз ці два напрацювання, наприклад, тих же чешських мастерів по адаптації ракет на цей комплекс, і, наприклад, ту ж компонентну базу, електроніку, ті напрацювання, що були в Україні, поєднати, це буде така грибуча суміш. І от слід зазначити, що теоретично можна адаптувати цей комплекс під щонайменше три види ракет. Це Сі-Спару, морський варіант ракети, Рім-162, ASSM, і якраз згаданий АЕБ-7І, це авіаційна ракета класу повітря-повітря. Пане Валерію, і, мабуть, дещо резюмуючи все ж, ви почасти вже відповіли на це питання, але тим не менш хотілося б зробити цю відповідь більш чіткою.
з одного боку, ЗРК КУБ – це система ППО, з іншого боку, вона потужно стріляє і вгору, і на дальність. І тим не менш, на ваш погляд, де її ефективність на території України буде максимальною? Як системи ППО, чи все ж для прикриття сухопутних сил? Виходячи з призначення цієї системи, звісно, що її найбільша ефективність буде досягнута саме в бойових порядках військ. І саме якраз там можуть знайтися місце для прикриття військ під час контрнаступу або проведення наступальної операції зі звільнення тимчасово окупованих територій України. Бо якраз це і, скажімо так, зірковий час, коли вона має прикривати. І я скажу, що вона все одно не буде діяти там, скажімо, в єдиному варіанті, а я впевнений, що вона буде інтегрована в загальну систему протиповітряної оборони сухопутних військ і допоможе впевнено прикрити наші війська під час вирішення всіх завдань, що перед ними стоять. Дякуємо дуже. Нагадаю, з нами був Валерій Рябих, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Мабуть, я від себе зроблю коротеньке резюме. Те, що на цьому комплексі може використовуватися аж такий великий спектр ракет, що не характерно взагалі для техніки радянської розробки, це, як на мене, може цілком компенсувати, так би мовити, несвіжість самої цієї розробки. Хотів би сказати, що мене буквально полонила ця техніка. Це буде образно, а ось те, що техніка може полонити буквально, про це наша наступна рубрика «Резидент». Поїхали. Власне, ми вже говорили про це, але коротко в нашій попередній програмі. Я нагадаю суть того, що відбулося. Це військовослужбовці 92-ї окремої механізованої бригади показали, додам ще імені атамана Івана Сірка, показали відео, де їхній безпілотник полонив оцього чолов'ягу, військовослужбовця російських збройних сил. Бачите, як він спілкується, власне. Йому принесли записку з пропозицією здатися. Він довго вагався, але зрештою все вдалося. Попри його нерішучість, попри те, що по ньому стріляли його ж власні, так би мовити, товариші, він дійшов до позицій українських. І зараз ми спробуємо розібратися, я думаю, у нас все вийде, як, власне, все це відбувалося. І з нами Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади. Пане Юрію, вітаємо. Добрий день. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. Пане Юрію, дуже хотілося вас попросити прокоментувати оце вже відоме відео з процесом полону російського бійця дроном, що цікавить, зокрема, і нашу редакторську групу. Сподіваємось, ми переконані всіх наших глядачів. Абсолютно. Теж. Якою мовою дрон спілкується з російським солдатом і як ви передаєте інформацію, мовляв, здавайся? Що стосується конкретно цієї ситуації, йшла планова робота день, як і сотні днів до того. Відповідно, в результаті ефективного виконання завдань було вже до того часу, доки взяли в полон конкретно цю особу, було ліквідовано певну кількість особового складу противника, певну кількість пораненого. Групу, з якою рухався саме цей військовослужбовець російського окупаційного військ, було знищено за рахунок діяльності коптерів з кидами. Також ті, хто були підранені з цієї групи, десь є на іншому відео, покінчив життя самовбивством, підірвався на гранаті. І ось цей один залишився відірваний від групи. Відповідно, зрозумів, що йому буде вірна смерть, тому що коптер вже полетів його відпрацьовувати з вибухівкою. І от саме в цей момент, що він робить? Він викидає в зброю, розуміючи, що його бачимо в квадрокоптер, і жестом починає показуватися, що він здається в полон. Саме після цього моменту він перестає бути
прямим окупантом, і до нього починає застосовуватись конвенція щодо здачі в полон, ну і подальшого потім отримання в полоні військових країни-агресора. Відповідно, для того, щоб забезпечити комунікацію з ним, треба було прийняти рішення, як же поговорити, так, і дати йому чітку вказівку до здачі в полон. Відповідно, командиром взводу мого роти ударних БПА «Ахіллес» 92-ї механізованої бригади було запропоновано рішення скинути записку. Ось ця от записка була поміщена в пакет з підсухпаю. До речі, пакет з підсухпаю від наших американських партнерів, за що ми їм дякуємо. Добавили трохи землі для того, щоб він централізовано впав. І, відповідно, після цього написали «здавайся, йди за коптером», мовою оригіналу зараз сказав. Скинули йому, він прочитав, жестами показав про те, що так, дійсно, готовий здаватися в полон. І далі ми коптером спустилися на таку висоту, щоб він бачив і чув, куди йти, і супроводжував до наших позицій. Де його перехопили вже біля наших позицій хлопці з коду 9-2, вони, їхні розвідники, його вже безпосередньо на голос закликали, він пройшов на голос, і після того, як впевнилися, що він не представляє загрози для наших військовослужбовців, на нього немає вибухівки, він був взятий в полон. Після чого вже пішла процедура, відповідно, як і має бути, поводження з військовополоненими. Дізналися необхідну інформацію, надали необхідну допомогу, оскільки він все-таки був підконтужений, підранений, це видно з подальших кадрів і відео. Ось така от ситуація відбулася саме символічно на 9 травня. Пане Юрію, ось зараз наші глядачі бачать, там є такі кадри, як камера дрона, так, вліво-вправо, вліво-вправо, і ну, таке враження, що ну, сигнал спілкування відбувається. Або ні, там, або так. Що це було? Поясніть, будь ласка. Окей, що стосується, коли ми впевнилися, що він бачив візуально коптер, так, і для того, щоб показати, що ми розуміємо його жести, звісно, була здійснена кивання дроном для того, щоб він усвідомив, що ми його бачимо, є зворотній зв'язок. Насправді це безпрецедентний випадок на лінії фронту. Було багато різних випадків по застосуванню коптерів. Дуже багато життів українців коптери спасли, виходячи з окупації, коли люди виходили. У нас такі теж досвіди є, коли на полі бою просто ти бачиш цивільних в один момент, приймаєш рішення висунути групу, забрати їх. Люди просто не можуть вже знаходитись, до прикладу, в місті Бахмут, все розбомбили, да, нічого нема, починають виходити. Виходять по тих дорогах, які вони знають і пам'ятають. І для них немає усвідомлення, що це поле бою, що туди просто падає все, що може падати, і вибухає все, що може вибухати. І в таких ситуаціях також достатньо часто за рахунок коптерів людей виявляємо, забираємо своїми групами і на бронівках вивозимо до безпечного місця, далі передаємо службу. Саме тому безпілотні літальні апарати – це теперішнє і майбутнє, вони вносять вже сьогодні значний вклад в справу перемоги. І ми бачимо, як відбувається розвиток цієї галузі в державі. Впевнений, що в короткостроковій перспективі, за рахунок підтримки українського суспільства, кожного українця, наших міжнародних партнерів та держави в цілому, вдасться отримати повну перевагу за рахунок БПЛА над противником в повітрі. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от ви розповіли про те, що він там опинився один, відрізаний від групи, і почав здаватися, і, власне, вже ставлення до нього мало помінятися відповідно до конвенції. Але навряд чи використання, спілкування таких людей, які здаються в полон з дронами, прописано в якихось конвенціях. От я до чого веду? В такій ситуації, в розпал бою, коли відбувається успішне знищення окупантів, і тут раптом один з них виявляє таке, як я зрозумів, не дуже, не до кінця переконливе бажання здатися в полон. І от чи не занадто затратною була ця операція, бо вочевидь дрон мав повернутися, щоб взяти ту записку, йому скинути, потім він щось почав там показувати, що його вб'ють і він не може здатися в полон. От наскільки все це складно було в організації ця операція? Варто зауважити, що дійсно по ньому вівся вогонь його ж союзниками, іншої групи, яка знаходилась дещо далі. Він достатньо був далеко від них для прямого враження прицільно з стрілецької зброї. Саме тому йому вдалося вийти, умовно кажучи, і ще зважаючи на те, що наші сили та засоби відпрацьовували по піхоті ворога, вони не мали можливість вицілювати так і прицільно його знищити. Що стосується поточного, власне, саме на той період часу склалися обставини, коли безпілотних літальних апаратів в повітрі було достатньо як для моніторингу поля бою, так і для того, щоб наносити враження,
так і відповідно декілька технічних засобів для того, щоб безпосередньо провести цю операцію. Якщо б це був інший період часу, я не знаю, чи вдалося б її реалізувати настільки ефективно, але факт залишається фактом. Військовослужбовець, навіть російсько-окупаційний військ, який ознаками показав про те, що він бажає здатися в полон, сили оборони роблять максимум для того, щоб зберегти його життя і взяти його в полон. Тому що це є не тільки носій цінної інформації, це ще також додатково є обмінний фонд. І українська сторона, незважаючи на всі звірства, які були вчинені російськими окупантами в нас на землі і продовжують вчинятися, завжди відстоювала принципи міжнародного права. І це підтверджено конкретними випадками, як і той, про який ми зараз говоримо. Ну, власне, більше питань, мабуть, і нема. Дуже дякуємо, пане Юрію, за вашу роботу. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади. Власне, нема чого й додати навіть. Так, і однозначно, знаєш, ми не вони. Ну, це, я думаю, зрозуміло вже давно. Абсолютно. Знову і знову більше. Просто в цьому переконуємось. І навіть наступ в нас буде ефективним, на відміну від росіян. Ну, так, я думав сказати ефективнішим, а потім подумав, що просто ефективним. Просто ефективним буде нормально. Так, лінія фронту це була, ось, ну, цього разу вийшла ось така програма, я думаю, сподіваємось, багато... не найгірше, переконані. Абсолютно, багато корисного і цікавого. Підписуйтесь на канали «Ми Україна» та «Військове телебачення України». Костянтин Лінчевський, це був я. І Олександр Візгін. Очікуйте нового випуску. Всього найкращого. Побачимось.